Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 45 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона. Звоните к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Поддержать также телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Это поможет нам продолжать нашу работу на информационном фронте. Вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР. Ну а эфир я хочу начать со следующих информационных сообщений. Сегодня, как известно, Международный день коренных народов мира. И сегодня лаборатория журналистики общественного интереса, организация «Крымсос» и Меджлис крымско-татарского народа представят общественности документальный фильм «Самовозвращение в Крым». Событие планируют провести в 21:00 в Мариинском парке дворце в Киеве. Об этом сообщают организаторы на своей странице Facebook. А накануне же показа в 19:30 состоится дискуссионная площадка «Статус коренного народа. Что значит закон о коренных народах для возвращения Крыма в Украину?». Разговор будет посвящен тому, как будет работать новый закон внутри страны, его значение для усилий государства по возврату Крыма и международную плоскость и новую норму в межэтнических отношениях в Украине. В дискуссии примут участие авторы и герои фильма, лидера крымско-татарского народа, представители гражданского общества и украинской власти. Дискуссионную панель телеканал АТР будет транслировать в прямом эфире в 19:30. Не пропустите. А я рада представить гостя, который присоединился к нам по скайпу, Кирило Галушко, историк, координатор проекту «Лікбез», «Історичний фронт», соціолог-публицист. Пане Кирило, вітаємо вас. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Что сегодня для Украины означает Международный день коренных народов? Я думаю, что для Украины это означает признание определенных исторических прав тех сообществ, которые создавали, собственно, Украину как таковую в тех ее пределах, которые международно признаны, которые нам привычны. То есть, если ранее, ввиду там, ну, скажем так, советской национальной политики, российской национальной политики и многочисленных, я бы сказал, в этом плане ошибок украинской власти в начале независимости, понятие коренных народов и их значение в истории страны недооценивалось, то данный законодательный акт и его действия, то есть это является актом исторической справедливости. Потому что я, как человек, который писал для энциклопедии «История Украины» академической изложение истории Украины, мы долго спорили между собой, дискутировали историки на достаточно высоких уровнях. То есть вполне сейчас легитимно на академическом уровне и уже на законодательном то, что мы не пишем, когда говорим «История Украины», мы не пишем именно историю украинцев этнических. Мы пишем историю населения территории современной Украины и вклад каждого народа, который здесь жил, в ее культурное наследие и, собственно говоря, и в будущее. Вот. Поэтому данный законодательный акт, он очень важен, потому что он действительно вводит в легитимное русло то, что мы с коллегами писали еще 20 лет тому назад. Я писал, был одним из авторов справочника «Этносоциальная структура украинского общества». И там был такой термин «коренные народы» или «этнические меньшинства с неопределенным статусом». Это касалось именно крымских татар, караимов и крымчаков, и я очень рад, что этот статус теперь определен. А как вы считаете, почему все же Украина опоздала с принятием такого решения на 30 лет? Она опоздала в силу, скажем так, абсолютно исторических и объективных причин. Ну, ясно, что с точки зрения политической логики надо было бы не опаздывать на 30 лет.
Но просто Украина, когда, например, 100 лет тому назад, в 1917-18 году выделялась из состава Российской империи, то это было самоопределение украинского народа. И тогда, при том, что, ну, скажем так, реверанс членам нашей Центральной Рады, что Украина должна была выделяться из состава Российской империи в том же статусе, что, например, Крым, как элемент возможной федерации, но именно от крымско-татарского народа, не успели тогда разобраться с тем, что, собственно, Украина должна быть гражданской политической нацией всех этнических групп, религиозных конфессий там, и так далее. То есть это был порыв угнетенного народа. И от этого порыва не успели толком оправиться после 1991 года, когда просто начали переписывать историю Украины в контексте именно истории украинцев, и подзабыли кое-какие вещи, которые фундаментальны. То есть преамбулу Конституции Украины, где народом Украины являются представители всех национальностей граждан Украины, и, соответственно, их культурное наследие – это тоже является историей Украины. То есть, ну, вот тогда, скажем так, мировоззрение или понимание ситуации в стране отставало, ну, на уровне политической элиты, что мы ощутили потом в определенных политических обстоятельствах. Историки об этом и этносоциологи говорили давно, вот, но мало кто читает то, что мы пишем. То есть то, что Украина – это прежде всего гражданская нация, что мы ощутили в 2014 году, узнав, кто воюет за Украину. Воюют представители всех этнических меньшинств, но критическая ситуация – это Крым, потому что наследие культурное Крымского полуострова и, собственно, его этническая мозаика – это сокровище Украины, вот, за которое надо бороться, а бороться как? Чтобы это имело определенный статус. Вот. Пане Кирилло, и еще вот вопрос, который я хотела вам задать. Мы видим, как закон о коренных народах Украины вызвал такую изжогу в Кремле лично у Путина, который даже в разговоре с канцлером Германии Ангелой Меркель пожаловался и на то, что вот в Украине приняли такой закон. Представители России в парламентской ассамблее Совета Европы назвали этот закон дискриминационным и так далее. Но вот все бы ничего, если бы у них тоже не было такого закона о коренных народах, где слова русских нет. Вот как вы думаете, почему такая жесткая, такая критическая, истерическая, я бы даже сказала, нервозная реакция у Путина на этот закон? Она для Путина... Сорвался, к сожалению, у нас сорвалась видеосвязь с паном Кириллом Галушко. Мы попробуем с ним связаться еще раз. Мне подсказывают, что... Да, пане Кирилло, да, мы сейчас слышим вас. Да. Угу. Пожалуйста. Да, поскольку я писал отзывы украинских историков на письмо Путина, ну, статью Путина о том, что украинцы и русские – это один народ, я это прекрасно понимаю. Вот, потому что... само понятие коренных народов такое чуждо восприятию кремлевского руководства. То есть в самой России с коренными народами очень большие проблемы. Вот. И мы не говорим о народах севера или каких-то вот очень, как бы это сказать, экзотических вещах. Речь идет там о Мордве, Мокша, Ерзе, удмуртах, то есть которые ассимилируются культурой, которых теряются. Вот. И в интернете можно почитать, как люди себя сжигают символически в защиту собственной культуры, которая угасает. И, соответственно, болезнь историческая Путина и про кремлевских пропагандистов, она состоит в том, что вся древняя Киевская Русь, все, что происходило от Киева, это один народ, и вычеркнуть оттуда русских буквально никак невозможно. Но просто никто не читал сам закон
Вот. Там же не указаны украинцы там, как коренной народ. Вот. Речь идет о защите тех народов, у которых нет государственного центра вне территории Украины и культурное наследие которых для Украины является исключительно ценным. И никто, кроме Украины, за них отвечать не может. Но эта логика, она совершенно непостижима ни Путину, ни тем людям, которые пропагандируют его идеи. Вот, то есть только великая держава и все. И вычеркнуть где-то русских, русских нельзя вычеркнуть из состава украинцев, их достаточно много, они имеют те же права, что и коренные народы в конституционном плане, только коренным народам чуть-чуть больше некоторых преференций и прав ввиду того, что за них, кроме Украины, никто не отвечает, а за русскую культуру отвечает русский мир. Дякую вам дуже, пане Кирило. Спасибо большое, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Кирило Галушко був з нами на прямому зв'язку. Історик, координатор проекту «Лікбез. Історичный фронт», социолог та публицист. Я хочу перейти к следующим не менее важным новостям. Российская армия начинает неделю масштабных батальонных тактических учений на юге России, в том числе и в оккупированном Крыму, Северной Осетии и Абхазии. Учения проходят с привлечением авиации и кораблей Черноморского флота и Каспийской флотилии. Также российско-белорусские военные учения «Запад-2021», которые должны пройти у границ НАТО с 10 по 16 сентября, а также наплыв в Литву мигрантов увеличивают риск возникновения инцидентов между военными НАТО и Россией в стран Балтии и Польши. Об этом заявил Financial Times министр иностранных дел Латвии Эдгарс Ринкевич. По его словам, существует риск недоразумения некоторых действий, не одобренных командованием во время российско-белорусских маневров. Давайте его послушаем. Коли у вас прикордонна криза, проходять великі військові навчання біля кордонів НАТО, коли ви збільшуєте присутність військ на нашій стороні, то все це, звичайно, збільшує ймовірність виникнення інцидентів. Цьогорічні навчання «Запад» особливі через елемент гібридної війни, що триває. Безумовно, вони мають досить високий потенціал для інцидентів. Звичайно, якщо хтось планує якісь навмисні провокації, ми їх побачимо. Але я, чесно кажучи, не думаю, що є інтерес до того, щоб перевести це у повномасштабну військову провокацію. А зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Джердж, голова Координаційної ради ВГО «Громадська ліга Україна-НАТО». Пане Сергію, вітаємо вас. Сілям алейкум. Витаю вас, доброго дня. Учения «Запад-2021», которые должны уже пройти в сентябре месяце этого года, несут ли какую-то угрозу для стран Североатлантического альянса, в данном случае ряд стран Балтии и Польши? Я думаю, так. Про це заявляє сам міністр закордонних справ Латвії. Очевидно, він має підстави так говорити. Є якась інформація, так? Ну, перш за все, звичайно, всі маневри Росії, вони спрямовані на залякування України і на створення загрози для України. Але не одною Україною Росія живе, і тому є проблеми і в інших країн, я так думаю. Все-таки були певні заяви щодо Естонії, є певні провокації в Балтійському морі, є певна напруга у відносинах з Польщею, а зараз Росія активно допомагає Білорусі загострювати якусь міжнародну обстановку. Це виливається в тому, що біля 4 тисяч мігрантів з Іраку попало в Литву. Саме завдяки такому білоруському заохоченню. Ну, але перш за все це загроза для України, тому що ми бачимо, що Росія втягує Білорусь в орбіту такого воєнізованого протистояння проти України. Росія вже півроку наполягає на тому, щоб Лукашенко з'їздив в Крим. Він ще не відвідував Крим і якось намагався оминути цю проблему. Але наявність російського групування в Білорусі, воно створює певні загрози для нас. Тому що, якщо, наприклад, почнуться бойові дії, ті російські війська, які в Білорусі, вони можуть просто обстрілювати наших прикордонників, навіть не переходячи кордон, або обстрілювати якусь інфраструктуру на нашій території. І як тоді Україні реагувати? То есть угроза такая все-таки есть, потому что вот совсем недавно вы наверняка
наверняка слышали заявление самопровозглашенного президента Беларуси Александра Лукашенко, который сказал, что Украина может представлять для Беларуси некую угрозу. Такая враждебная риторика сейчас у Александра Лукашенко, и он допустил возможность введения российских войск на свою территорию. Вот может ли сложиться так, что вот те войска, которые под видом учений зайдут на территорию Беларуси, я имею в виду российская армия, она в принципе там и останется, никуда не уйдет? Це цілком може бути. Перш за все, російські війська є присутні на постійній основі в Білорусі. Є там військово-повітряні, протиповітряні частини, які дислоковані там. Так що там російські війська розміщені. Якщо справа йдеться про їх збільшення, так би мовити, що було більше різних родів і видів військ. І я, власне, хотів звернути увагу, що російські війська можуть там вести гібридну агресію проти України, наприклад, так як вони обстрілювали з території Російської Федерації українську землю і українських військових на Донбасі. Те саме може статися і в Білорусі. Наприклад, не переходячи кордон, можуть обстрілювати нашу територію. І після цього виникає питання, як реагувати в Україні. Обстрілювати Білорусі відповідь, там об'явити, почати війну з Білорусі. Тобто є багато питань на відповідь. Ну, власне, це є загроза. Пане Сергею, вот еще какое заявление я хотела с вами обсудить. Посол Великобритании в Украине Мелинда Симмонс считает, что вопрос о том, что может ли украинское государство присоединиться к НАТО, уже в принципе решен. Об этом она заявила в интервью CNN. Давайте вместе послушаем ее цитату и перейдем к обсуждению. Зрозуміло, що держави НАТО підтримують прагнення України приєднатися до НАТО. Можна сказати, що питання про те, чи може Україна приєднатися, вже вирішено в принципі. Питання в тому, що для цього потрібно. І от розмови про це з українською стороною відбуваються регулярно, а зрушень нема. Моє завдання як посла контактного посольства НАТО полягає в тому, щоб поширювати обізнаність про НАТО і розвіювати дезінформацію, а також у тому, аби вести діалог з Україною, підтримувати і допомагати їй на шляху до членства. Действительно ли, на ваш взгляд, нет абсолютно никакого продвижения в вопросе, вот что нужно для вступления в Североатлантический альянс? Действительно ли Украина в этом плане не дорабатывает? Ну, посол цілком правильно сказала, що в НАТО визначились із тим, що Україна в перспективі буде членом НАТО. І це зазначено ще в меморандумі саміту НАТО 2008 року, де чітко сказано, що Україна і Грузія будуть членами НАТО. Тому, можливо, про це говорила посол. Але йдеться також про певні умови, які НАТО ставить Україні. Це широкий спектр від реформування Збройних сил, модернізації, також до питань корупції, зміни законодавства в частині там, судової реформи. Ну, наскільки я знаю, ці реформи відбуваються. Все-таки, якщо порівняти цей рік з минулим, з попередніми роками, взагалі з тим, що було до 2014 року, ми значно просунулися в цьому реформуванні. Звичайно, якби такому вдосконаленню немає меж. Але все-таки мені здається, що в НАТО немає політичного консенсусу ще щодо України. Якби такий консенсус був, то цілком оперативно НАТО могло б прийняти Україну до свого складу. И тут ще важливий момент. Нет этого консенсуса, и что, на ваш взгляд, лежит в основе скептицизма тех стран, которые пока что не смотрят тепло на вступление Украины в НАТО? Ну, мені здається, що ті країни, які в 2008 році не підтримали надання України плану дій щодо членства в НАТО, пройшло вже там 12-13 років після цього, але вони і залишилися. Це позиція Німеччини, Франції, Нідерландів.
Бельгії, Люксембургу. Я думаю, що, можливо, зараз дещо міняються їхні підходи. Але європейський лідер є, Німеччина на сьогодні, Франція узгоджує політику з Німеччиною, інші країни теж часто орієнтуються на це. Можливо, змінилась позиція в Нідерландів, тому що вони стикнулися з російською агресією, загинуло дуже багато голландських громадян, які з рейсами H-17, і там дещо міняються підходи до Росії і до України, мені так здається. Але тут дуже слушно сказала пані посол, що її завдання як посла країни, яка є контактною місією НАТО в Україні сьогодні, контактним посольством НАТО в Україні, йдеться про інформування суспільства і так далі. Мені здається, що цього мало відбувається. Є в нас Центр інформації і документації НАТО в Україні, є контактні посольства, але, на жаль, ми не бачимо такої активної роботи в регіонах України особливо, тому що є там цільові групи, державні службовці, університети, молодь, студенти, є військовослужбовці, військові частини, з тим, щоб проходили такі широкі семінари, конференції, тренінги, круглі столи, де було б там віч-навіч таке обговорення. Все-таки цієї роботи від контактного посольства, від Центру інформації і документації НАТО в Україні мы, на жаль, не бачимо. Пане Сергію, как известно, 30 августа президент Украины Зеленский должен с рабочим визитом посетить Вашингтон и встретиться с президентом США Джозефом Байденом. Как вы думаете, вопрос вступления Украины в Североатлантический альянс на каком уровне будет обсуждаться? Сможем ли увидеть мы в этом вопросе каких-то продвижений в результате переговоров? И еще что в этом контексте хотел спросить относительно статуса союзника США вне НАТО. Насколько это реально? Я думаю, це дуже важливе питання. Можливо, цьому варто приділити нашому президенту Зеленському багато часу. Я думаю, що якщо б він зустрічався з конгресменами, з сенаторами, з президентом Сполучених Штатів, якби головна зустріч, то це варто обговорювати. Що стосується членства в НАТО, то я не бачу тут проблем, тому що в Сполучених Штатів багато років така ж позиція, як і в Україні. Сполучені Штати підтримують членство України в НАТО. Навіть президент Буш-молодший, який їхав на саміт НАТО в Бухаресті в 2008 році, він перед цим відвідав Київ і зустрічався з президентом України Ющенком тоді. Тобто Сполучені Штати нас в цьому аспекті підтримують, тому і переконувати їх особливо нема потреби в тому плані, що в нас спільна позиція. Але власне те, що ви сказали, надання статусу основного союзника Сполучених Штатів поза НАТО, це була б справжня перемога, якщо б президент Зеленський зміг переконати американців в цьому. Если мы получаем статус союзника США вне НАТО, говорит ли о том, что мы, в принципе, отказываемся от вступления в НАТО или нет? Ні в якому разі. Це паралельні процеси. Членство То есть одно другому не мешает? Так, одне другому заважає. Так, дякую, зрозуміло. Дякую дуже, пане Сергію. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. С нами был на прямой связи Сергій Джердж, голова Координаційної ради ВГО «Громадська ліга Україна-НАТО». Тем временем министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба сообщил, что США сейчас открыты для обсуждения любых идей, связанных с прекращением российской агрессии против Украины. Участие в нормандском формате – это только одна из них. Давайте послушаем его цитату. Будуть обговорюватися абсолютно всі опції, у тому числі і такі, які зараз не знаходяться у публічному просторі, і їх не обговорюють експерти. Але ідеї у нас є. Ми їх промовляли зараз під час візиту до Вашингтона. Безумовно, президенти теж про це говоритимуть. США зараз відкриті для обговорення будь-яких ідей, пов'язаних з припиненням російської агресії проти України. Также министр иностранных дел Украины сообщил, что во время визита Зеленского в США будет 3 блока вопросов – политический, по безопасности и экономический.
У нас зі Сполученими Штатами з 2008 року стратегічне партнерство. Безумовно, за цей час все змінилося, і це стратегічне партнерство потрібно вивести на новий рівень. Тому це перше завдання. Всі розуміємо, що це протидія російському агресору. Питання Донбасу, питання Криму, куди і як будемо рухатися. Ми будемо обговорювати кілька дуже конкретних ідей. Не можу поки ними поділитися. Розмова з цього питання була предметна. Ми не приховуємо, що хочемо бачити більше американських грошей в українській економіці, особливо у стратегічних галузях. Ми можемо побудувати дуже ефективне партнерство з американським бізнесом і американськими фінансовими установами. Готуємо до візиту конкретні проєкти з назвами, цифрами, строками реалізації, які передамо на розгляд американської сторони. Зараз з нами на прямому зв'язку Тарас Стецьків, народний депутат Верховної Ради України 1, 4 та 6 скликань. Пане Тарасе, вітаємо вас. Добрый день. Добрый день. Каковы ваши ожидания от визита президента Украины США в Вашингтон и его встречи с Джозефом Байденом? На мою думку, найбільше проривів слід чекати в безпековому питанні. Це питання найважливіше на сьогодні для України, не відкидаючи політичного діалогу, не відкидаючи питань економіки. Я думаю, що максимальну зосередженість президент України має проявити в питанні безпеки. Це стосується в першу чергу реальної, справді реальної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки Україні зброєю, фінансами на потреби оборони, інвестиційними, кредитними чи іншими, а також прийняття президентом Сполучених Штатів Америки рішення щодо надання Україні статусу стратегічного військового партнера США поза НАТО. Це абсолютно реалістично. На мою думку, це єдино можлива на сьогодні зовнішньополітична модель, яка різко укріпляє безпеку України. Ідея такого статусу вже декілька років блукає в надрах Конгресу США і Сенату. Вона неодноразово піднімалася на експертному рівні і в Україні, і в аналітичних центрах, які близько стоять біля Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Не вистачало тільки публічного звернення президента України і схвалення цього звернення президентом Сполучених Штатів Америки. А далі схвалення Конгресом і Сенатом, що швидше за все буде зроблено дуже швидко, якщо президенти між собою порозуміються. І я вважаю, що Україна не повинна упустити саме зараз, під час візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки, цей шанс набути статусу військового партнера США поза НАТО. Скажите, насколько мне известно, этот статус основного союзника США сегодня есть у 17 стран мира. Если мы его получим, что он нам даст конкретно? Ну, по-перше, кожна з 17 країн має свій текст відповідної угоди. І Україна буде мати не скопійований з якоїсь іншої угоди текст, а свій власний текст угоди, який буде підписаний обома президентами. Це перше. Друге, що зазвичай дає такий статус, а я вважаю, що ми повинні прагнути такого статусу максимально наближеного до формулювань, які є між Ізраїлем і Сполученими Штатами. Це дає в рази більшу можливість отримати фінансову допомогу. Це дає в рази більшу можливість отримувати розвідувальну інформацію, що для України є вкрай важливо. І це дає в рази більшу можливість Україні брати участь у військовій інтеграції з НАТО, військових навчаннях, сумісності систем управління, сумісності озброєнь і так далі, і тому подібне. Це я тільки перечислив 3 найбільші плюси, а їх насправді є багато більше. А в чем интерес в этом вопросе Соединенных Штатов Америки должен быть? Какие аргументы мы должны приводить нашим партнерам из США, чтобы те согласились на такую договоренность? Я думаю, що інтерес Сполучених Штатів Америки є очевидний, і його просто треба озвучити. Насправді Україна є ключовим елементом безпеки на євразійському континенті. Не домовленість Байдена з Путіним, а саме Україна і союз Сполучених Штатів з Україною.
чи ширше союз НАТО з Україною і Східною Європою є ключовим елементом вибудовування світової демократичної коаліції, яку Байден проголосив своєю чи не головною ідеєю, яку він збирається реалізувати. Його стратегія полягає в тому, щоб зосередити демократії проти автократії. До автократії, як відомо, належить Росія і найбільше Китай, а Україна, яка є форпостом фактично на сьогодні, форпостом демократичного світу, який, крім того, ще перебуває у військовому конфлікті з однією найбільш архаїчних автократій, якою є Росія, то прямий інтерес Сполучених Штатів Америки укріпити цей форпост і в такий спосіб дати сигнал усім демократіям світу, що з американцями можна мати справу, бо американці своїх не кидають. Да, но тем временем соглашение между Соединенными Штатами Америки и Германией относительно завершения строительства Северного потока-2 не дает ли карт-бланш Путину на дальнейшую провокацию и агрессию? Не дает ли этот карт-бланш США России? На жаль, дає. І я повинен відверто заявити, що це помилка, це велика помилка Байдена домовитися з німцями і дати їм добудувати Північний потік-2, запустивши в такий спосіб Росію в європейські справи. І в даному випадку базова причина цієї помилки полягає в намірі, в бажанні Байдена відновити старе НАТО часів його молодості, 80-х, 90-х років минулого століття, яке розвалило фактично Радянський Союз. Так от старе НАТО відновити неможливо на сьогодні. Я думаю, що цю помилку треба чим пошвидше виправити, і завдання президента України в цьому може виходити навіть за рамки чисто українських національних інтересів. Насправді, Україна може пояснити Сполученим Штатам Америки, що треба опертися на потенціал Східної Європи і особливо на динамічний потенціал України, на своєрідне нью НАТО, а не тільки на спробу відновити вісь Вашингтон-Берлін. Оце, на мою думку, може бути навіть місією візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки 30 серпня цього року. А как, на ваш взгляд, можно ли сейчас исправить эту ситуацию каким-то образом, исправить эту ошибку? Ну, швидко не вдасться. Ви знаєте, Америка нагадує великий океанський лайнер, який, якщо вже починає в якусь сторону розвертатися, то одним рухом штурвалу його назад не повернеш. Це зрозуміло, що мине певний час. Але хтось має перший озвучити цю очевидну річ, цю помилкову стратегію, вибудувати старе НАТО, здобути нейтралітет Росії і в такий спосіб перемогти Китай. Це закінчиться поразкою Сполучених Штатів Америки. І та країна, той лідер, який перший про це Байдену скаже, має найбільше шансів зупинити цей поворот і почати розвертати американський лайнер в правильному напрямку. Также вот глава украинского внешнеполитического ведомства Дмитрий Кулеба сообщил, что США сейчас открыты для обсуждения абсолютно любых идей, связанных с прекращением российской агрессии против Украины, и участие в нормандском формате США не исключение, сказал Кулеба. Насколько это реально? Насколько реально привлечение США к нормандскому формату, который проходит на уровне лидеров государств? На мою думку, ця ідея вже застаріла, і її не слід використовувати. Почему? Вона була актуальна декілька років тому, навіть ще рік тому. Справа в тому, що сама Росія тепер уже підтримує входження США в нормандський формат, але тільки за умов, що США погоджуються на Мінські домовленості як основа вирішення цієї проблеми, і що за бортом переговорів залишається Крим. То США, як ведуча країна світу, ніколи не підуть в гості, образно виражаючись, до нормандського формату. І, до речі, вже дуже часто бойовики Вордло починають повторювати ці тези, написані в Кремлі, що вони зовсім навіть не проти входження США в нормандський формат. Тому не треба цю ідею експлуатувати. Да, но вы же понимаете, что здесь вопрос... Треба замінити Мінський формат іншим міжнародно-правовим форматом за ініціативи США і України, куди запросити потрібні нам держави.
Но вот относительно Минского формата, Минского процесса, мы же понимаем, что здесь вопрос, скорее всего, в интерпретации Минских соглашений с украинской, с российской стороны, а именно последовательность выполнения тех пунктов, которые прописаны в Минских соглашениях. И здесь возникает важнейший вопрос, а что именно Соединенные Штаты Америки вкладывают в понятие Минские соглашения, какую именно интерпретацию, ведь это важно, нет? Дивіться, я можу занадто категорично зараз скажу. Немає двох інтерпретацій Мінських домовленостей. Мінські домовленості з самого початку були написані в Кремлі, і всі їхні пункти, крім перших трьох, шкодять національним інтересам України. Це українці придумали за Порошенка, що є українська трактовка і є російська трактовка. Якщо ви добре почитаєте Мінські домовленості, то їхньою суттю є надання особливого статусу Донбасу, закріплення цього статусу в Конституції України, проведення там виборів без кордону і пізніше за цією моделлю фрагментація України в федеративну державу і її розвал. І це є єдина правильна інтерпретація Мінських домовленостей. І тому їх треба викинути на смітник. Треба прямим текстом, я би закликав президента України заявити, що Мінські домовленості втратили свою чинність і вони не можуть бути основою завершення війни на Донбасі. Хорошо, если мы отбрасываем Минские соглашения в сторону, полностью от них отказываемся и говорим, что они нереализуемы, потому что противоречат нашим национальным интересам. Какая альтернативная площадка, какой альтернативный формат может или должна предоставить и предложить Украина и кому? Ну, на мою думку, Україна має запропонувати інший міжнародно-правовий формат замість Нормандського і Мінського. Наприклад, за ініціативи Сполучених Штатів Америки і Великої Британії, як двох гарантів Будапештського меморандуму, а також України, яка стала жертвою агресії, ми запрошуємо Німеччину, Францію, Польщу, країни Балтії, можливо, Канаду і Росію заснувати новий формат завершення війни на Донбасі в інтересах безпеки і миру на євразійському континенті. І якщо Росія відмовляється, ми засновуємо цей формат без Росії. Ну а как без участия России можно разработать дорожную карту по возвращению Донбасса, деоккупации Донбасса и не только? А так само, як при відсутності Гітлера у 1945 році в Ялті Сталін, Черчилль і Рузвельт вирішили долю Німеччини. Угу. А какие механизмы может предложить мир вот в нынешних реалиях сейчас? Этот новий формат. Геополітична ситуація рано чи пізно зміниться. І якщо Росія відмовиться брати участь в іншому міжнародно-правовому форматі, то міжнародна спільнота за відсутності Росії виробить комплекс заходів, що треба зробити для того, щоб Україна відновила свою територіальну цілісність на своїх національних інтересах, щоб Росія заплатила всі компенсації за окупацію Криму і Донбасу, і в такий спосіб це буде поставлено на стіл перед Путіним, перед ним чи перед його наступником. І в разі відмови Росії від такого підходу існують дуже багато способів міжнародної спільноти, в першу чергу реальних економічних, щоб змусити відсталу Росію, яка живе тільки за рахунок експорту газу і нафти, рано чи пізно, підкреслюю, рано чи пізно, повернути Україні і Донбас, і Крим на умовах України. А як вам формат Кримської платформи? Я вважаю, що це позитивний формат, це добрий. Це, я вважаю, великий зовнішньополітичний успіх України і конкретно міністра закордонних справ Кулеби. І якщо така платформа буде заснована і буде постійно діючою, це дуже сильно підважує міжнародні позиції Росії і показує в цілому світі, що Росія є одинока країна, яка опирається
поверненню Криму до складу України. Я вважаю, що це треба всіляко підтримати. А как вы считаете, вот в каком формате работы Крымская платформа может быть эффективной в направлении деоккупации полуострова? Что она может решить, сделать, какие возможные документы принять? Вот что это должно быть, если мы говорим о содержании такого мероприятия? Я думаю, що країни-учасники Кримської платформи після її заснування мали би створити цілу серію робочих груп з експертів, спеціалістів, науковців і політиків, які би виробили цілком конкретну дорожню карту, тобто цілком конкретний перелік міроприємств і дій, які Україна разом з іншими країнами може здійснювати на регулярній основі, щоб наблизити деокупацію України. Це інформаційні, економічні, фінансові і інші робочі групи. От мені здається, створення робочих груп, які випрацюють просто конкретний перелік заходів, що треба робити, щоб наблизити деокупацію. І я з того, навіть що я знаю, навіть українські аналітичні центри мають кілька десятків цілком конкретних і реалістичних пропозицій, як зробити перебування Криму в складі Росії неприйнятним і як наблизити повернення Криму до України, до складу України. То есть это разработка некого санкционного давления на Россию, ужесточение санкционного? В тому числі, але там заходи не тільки санкційного порядку. Там заходи інформаційного порядку, військового порядку, фінансового. Ну, не тільки санкції, не тільки. А насколько важно и насколько повлияет на эффективность работы Крымской платформы, кто именно будет представлять свою или ту или иную страну на инаугурационном саммите? Вот если мы говорим о Соединенных Штатах Америки, ждали, конечно, за Джозефа Байдена, но так или иначе относились к этому вопросу со скепсисом, но если не Байден, то ждали Энтони Блинкена, либо Камалу Харрис, но так вышло, что Соединенные Штаты Америки на саммите Крымская платформа будет представлять министр транспорта Америки Пит Бутиджич. Насколько вот важно, кто именно будет представлять свою страну на саммите? Насколько это повлияет на эффективность работы платформы? Я не думаю, що це має дуже велике значення. Важлива присутність країни, а не конкретної посадової особи. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то система управління в цій країні побудована так, що не важливо, яка посадова особа приїде. Важливо, щоб приїхав представник Державного департаменту Держави Америка. І особа, яка приїде, буде безумовно вповноважена на прийняття тих рішень, які би прийняла чи Каміла Харріс, чи навіть Байден, якщо б він завітав до України. Украина для себя определила, и Крымская платформа является тому подтверждением, политико-дипломатический путь возвращения оккупированных территорий. Как вы думаете, вот это эффективный инструмент? Это тот путь, в результате которого мы увидим освобождение наших территорий? Я б додав і військовий, політико-дипломатичний, безумовно, так, на сьогодні він виглядає основний, але я б додавав і військовий, і я б розробляв на рівні керівництва України і наших партнерів, і військове вирішення проблеми. Я б не боявся цієї опції. Більше того, я прямим текстом Путіну заявляв, що Україна тримає цю опцію, і за певних обставин вона може її використати. Росія повинна розуміти, що українці не будуть тільки дипломатією займатися. Але на сьогодні, конкретно на сьогодні, в силу реальної геополітичної ситуації, на першому місці, звичайно, стоїть політико-дипломатичне. Я тільки би хотів, щоб Україна не забувала і про військову опцію. Більше скажу вам цього. Якщо Україна не буде мати військової опції, то політико-дипломатичний шлях стане безперспективним. Пане Тарасе, и вот такой еще вопрос. Сегодня стало известно, что 22 августа Украину посетит канцлер Германии Ангела Меркель. Вот как вы оцениваете это информационное сообщение? Это хорошо или плохо, то, что она приезжает за день инаугурационного саммита Крымской платформы? Я не чекаю від цього візиту нічого серйозного, ніяких проривів. Позиція Ангели Меркель є цілком зрозуміла, і обговорювати її я не бачу ніякої потреби. Через місяць вона перестає бути канцлером. І з моєї точки зору це просто візит вічливості. І для мене багато важливіше
буде те, чи Німеччина пришле свого вповноваженого представника на Кримську платформу. А візит Меркель, це, знаєте, такий собі, не хотів би я навіть... Это означает, что Ангелы Меркель на Крымской платформе не будет, или же все-таки... Її не буде точно, але питання, чи буде хтось від Німеччини. Пане Тарасе, я предлагаю перейти к следующей, не менее важной теме, к теме Беларуси. Там, как известно, год назад началась острая фаза белорусского политического кризиса, выход из которого до сих пор не виден. И сразу после президентских выборов 9 августа 2020 года тысячи и тысячи противников режима Александра Лукашенко стали собираться на улицах городов, требуя, по их словам, честного подсчета голосов. Негосударственные СМИ-эксперты, ссылаясь на различные опросы, назвали абсолютным фаворитом избирательной кампании Светлану Тихановскую, супругу известного блогера Сергея Тихановского. И сегодня лидер белорусской оппозиции Светлана Тихановская обратилась к народу. Давайте послушаем вместе ее. Я б сказала, што гэта быў год поўны на адкрыцці. З аднаго боку, я адкрыла для сябе смеласць і годнасць беларусаў. Але з іншага боку, бруд і жорсткасць рэжыму. І таксама я адкрыла для сябе салідарнасць усяго свету. Вы ведаеце, гэта быў год, калі мы ўпершыню зразумелі, што можам уплываць на лёс сваёй краіны. І ўпершыню ўзялі адказнасць за гэта. І цяпер уся краіна ведае, дарогу здужае той, хто ідзе. Также Европейский Союз выступил с заявлением по случаю первой годовщины сфальсифицированных выборов президента Беларуси, призвав режим Александра Лукашенко к общенациональному диалогу и уважению к правам человека. Об этом сообщают наши корреспонденты со ссылкой на текст заявления высокого представителя ЕС Жозефа Борреля. Боррель напоминает, что в течение года после выборов режим Лукашенко расправлялся с собственным обществом, последовательно углубляя разрыв с белорусским народом. Давайте послушаем вместе квинтэссенцию этого заявления и продолжим наш эфир. Єдиний спосіб припинити політичну кризу – це всебічний національний діалог. Скасування санкцій ЄС стане можливим лише тоді, коли влада Білорусі повністю дотримуватиметься принципів демократії та верховенства права, поважатиме зобов'язання з прав людини та припинить усі репресії. Режим повинен беззастережно звільнити та реабілітувати понад 600 політичних в'язнів та взяти участь у серйозному, надійному та всеохоплюючому політичному процесі, що призведе до вільних та чесних виборів під наглядом ОБСЄ, БД і ПЛ. С нами сейчас на прямой связи Дмитро Бондаренко, політв'язень, координатор ГК «Європейська Білорусь». Пане Дмитро, вітаємо вас. Витаю. Да. Пане Дмитро, сегодня первая годовщина сфальсифицированных выборов президента Беларуси. Вот по итогам одного событий, протестов, которые происходили в Беларуси на протяжении этого периода. Вот что бы вы отметили? Что случилось с Беларусью за этот год и куда ведет Лукашенко вашу страну? Лукашенко ведет себя к собственному концу. Он ведет себя в пропасть. А уже ответственность за судьбу Беларуси взяли сами миллионы белорусов. Ситуация радикально изменилась. Если раньше я приезжал в Киев, и мне где-то было стыдно, что белорусы такие пассивные, молчат, не протестуют, не сражаются за свою свободу и независимость, то сейчас я горжусь, что я белорус, и столько людей вышли на протесты. И Беларусь сегодня в повестке дня во всем мире, на всех телевизионных каналах. И это очень важно. В этом главное изменение, что белорусы стали субъектом политики. Многие люди в мире поняли, что миллионы белорусов хотят свободы и хотят жить в нормальной стране.
Ну, сегодня мы видим, как репрессивный режим Александра Лукашенко подавил те протесты, которые были летом и зимой в Беларуси. Как вы думаете, может ли сложиться так, что начнется третья волна белорусских протестов, и что может стать триггером? Ну, сейчас мы реализуем стратегию санкций, забастовки, протесты. Открытые протесты сегодня маловозможно, потому что люди понимают, что это очень простой путь в тюрьму. Но существуют партизанские акции, когда вывешивается национальная символика, любые вещи, символы, связанные с бело-красным и белым флагом. Люди поддерживают друг друга, поддерживают семьи репрессированных, очень активна белорусская диаспора. Ну и мы добились введения санкций против режима Лукашенко. Не сразу, но это удалось, и санкции сегодня наносят удар по лукономике, как называют экономику диктаторского режима. А насколько сильно влияют эти санкции против режима Александра Лукашенко? Насколько сильно они бьют по экономике Беларуси и по, собственно, кошельку Лукашенко и его окружающих лиц? Я думаю, бьют очень сильно. Хотя бы вот эти санкции связаны с запретом перелетов через территорию Беларуси. Это сразу десятки миллионов долларов. Ну, также попали ряд предприятий Белнефтехима. Ну, хотелось бы, например, чтобы Украина присоединилась тоже к этим санкциям, потому что, например, Гродно Азот, такое предприятие, находится под американскими и европейскими санкциями, а Украина активно закупает азотные удобрения, активно закупают нефтепродукты, которые сделаны из российской нефти. Ну, здесь мы рассчитываем на понимание украинской стороны, что, может быть, возможно пойти на какие-то временные экономические потери для того, чтобы получить надежного союзника на севере. Потому что мы будем делать все, чтобы экономика режима разваливалась. И на призыв, например, снимать деньги с банков, белорусы откликнулись очень активно, и снято несколько миллиардов долларов в итоге. И хотелось бы, чтобы санкции действовали со всех сторон. Если мы говорим о белорусах, о белорусских протестах, сформулировано ли уже четкое требование белорусов, чего они хотят добиться в итоге, помимо отставки Александра Лукашенко? Как видят будущую Беларусь, белорусы сегодня? Ну, значительная часть белорусов хотят, чтобы Беларусь была частью Европейского Союза, так же, как большинство украинцев. И я, как представитель такой политической силы, как Европейская Беларусь, однозначно за это выступаю. Но первые шаги, которые требуют белорусы и требуют, например, сегодня рабочие лидеры, которые готовят всеобщую забастовку, это хотя бы прекращение репрессий, освобождение политзаключенных и начало переговоров. Абсолютно ясно, что Лукашенко должен уйти, но, возможно, там есть какие-то умные люди, которые понимают, что диалог необходимо начинать, что страны, даже ведущие гражданскую войну, они в конце концов переходят к переговорам. И мы будем оказывать давление на власти, чтобы в конце концов такие переговоры начались. Я уверен, что они будут. А вы надеетесь на то, что в результате таких переговоров, собственно, с режимом, с репрессивным и диктаторским режимом Александра Лукашенко можно чего-то добиться? Ну, я знаю, например, Украина вынуждена разговаривать с представителями оккупированных территорий и с Россией, которая является агрессором. Украина на Минском процессе не разговаривает с представителями ОРДЛО. Ну да, но тем не менее они находятся в этих комнатах. Я понимаю, но просто есть моменты, когда все стороны хотят выйти из тупика. И в истории, мировой истории неоднократно все войны заканчивались так или иначе переговорами. Естественно, Лукашенко психопат, но, как говорится, психи-психи, но не дураки. Он пойдет, он вынужден будет, представители его клана вынуждены будут пойти на переговоры с оппозицией, на переговоры с народом.
Но для этого надо скоординированное давление, вот как раз-таки санкции, забастовки. И мы думаем, что протесты в конце концов тоже вернутся, но это будет на другом уровне развития нашей революции. Санкции Европейского Союза, изоляция Беларуси, протесты, посадка самолета Ryanair, история с Протасевичем, ЧП с Шишовым в Украине. Как вы думаете, означает ли это, что у Александра Лукашенко уже на сегодняшний день не остается никакой абсолютно возможности маневрирования от России, и, в принципе, у него только один билет в один конец в российский? Ну, вы знаете, например, Лукашенко практически начал гибридную войну против НАТО в лице Литовской Республики. Но я не думаю, что это то, что хочет Москва. Это абсолютно не то, что хочет Китай, который был одним из главных тоже спонсоров и партнеров Лукашенко. Потому что Китай сегодня, к примеру, основной торговый партнер Евросоюза. И Лукашенко был выгоден Китаю как транзитная страна до момента, пока у него были маломальские нормальные отношения с Евросоюзом. Лукашенко воспользовался это в условиях российской агрессии. Сегодня, когда Лукашенко воюет с Евросоюзом, это страшно раздражает Китай. А его заявление о том, что он прекратит транзит грузов из Евросоюза в Китай, это просто нанесение ущерба Китайской Народной Республике. Ну и опять же хочу сказать, что потенциальный вооруженный конфликт на границе с НАТО, который пытается развивать Лукашенко, ну это абсолютно не то, что сегодня нужно Кремлю. Спасибо вам большое, пане Дмитро. И последний вопрос. Как вы видите будущее? Как вы видите будущее Беларуси? И как долго еще Александр Лукашенко сможет удерживаться у власти? Я думаю, что вот санкции будут оказывать свое влияние. Я думаю, что в Беларуси будут забастовки, как в государственном секторе, так и в частном. И власти вынуждены будут пойти на переговоры с народом. И переговоры будут о смене власти. Других вариантов нету. И я оптимист и думаю, что это произойдет в ближайшие несколько месяцев. Дякую вам дуже, пане Дмитро. Спасибо большое, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Дмитро Бондаренко, політв'язень, був з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, чуєте нас? Так. Да, пане Тарасе, вы слышали сейчас нашу беседу с паном Дмитро. Что думаете? Как вы думаете, можно ли в ближайшей перспективе каким-то образом отрегулировать тот политический кризис, в котором находится Беларусь? Ну, бачите, білоруси не доробили, не завершили свою революцію і зараз пожинають плоди цієї недовершеності. Лукашенка треба було дотискати восени ближче до кінця минулого року. Треба було нагнітати ситуацію і йти на радикалізацію протесту. Оскільки це не сталося, зараз іде контрреволюція, йде відкат. Лукашенко здійснює репресії, вбиває людей і показує всім, що він є хазяїн Білорусі. І тепер ситуація пішла в затяжну фазу. Тепер очевидно, що треба чекати нового витка, нового збігу обставин, яка б вивела людей на вулиці і радикалізувала протест. І я тут мушу погодитися з тим, що було сказано у вашій студії, що, мабуть, тільки політика економічного задушення Лукашенка здатна буде якимось чином допомогти Білорусі його повалити. Але це є зовнішній фактор, тому що внутрішній фактор працював в минулому році. І ми про це білорусам говорили, діячам білоруської опозиції. Але вони шукали якийсь такий свій особливий білоруський шлях, супермирний, супер. І дали можливість Лукашенкові вислизнути і утримати владу.
Вы знаете, что в последнее время у Александра Лукашенко такая враждебная риторика по отношению к нашей стране. На прошлой неделе он вовсе назвал Украину угрозой Белоруссии, допустил возможность введения российских войск на свою территорию в случае, если это потребуется для обеспечения безопасности страны. Как вы думаете, вот несет ли это для нас какие-то угрозы? Вот многие политические аналитики в Украине говорят о том, что Россия в ближайшей перспективе может реализовать план Аншлюса Білорусі. Наскільки це реально? Так, це найбільша загроза. Загроза, що Лукашенко просто буде усунутий, але усунутий російськими руками, і відбудеться Аншлюс. І тоді ми по всьому периметру свого північного кордону отримуємо повністю відкриту територію для військової загрози з боку Росії. Це загроза. А що стосується України, Україна ворожа не до Білорусі, а конкретно Україна не визнає Лукашенка законним президентом Білорусі. І я цілком погоджуюся, що Україна має адекватно, в повній мірі приєднатися до санкцій, які Сполучені Штати Америки і Європа, Євросоюз застосували щодо підприємств білоруської економіки. На сьогодні, мені видається, що це, напевно, найефективніший спосіб, який підриває режим Лукашенко. Дякую вам дуже, пане Тарасе. Спасибо большое, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Тарас Стецьків був з нами на прямому зв'язку. Народний депутат України 1, 4 та 6 скликань. А мы с вами не прощаемся, мы прерываемся буквально на 5 минут. Не переключайтесь, оставайтесь с первым крымско-татарским телеканалом АТР. Мы вернемся и продолжим наш эфир на крымско-татарском языке. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. А поддержать также телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой семьи АТР, большой крымско-татарской семьи АТР. И это поможет нам продолжать нашу работу на информационном фронте. Корушкенчар хаташлар.